Кошторисна вартість 7,3 мільйона, губернаторна 7,3 мільйона. 29 мільйонів пошвоєно державу. Ми плануємо ці роботи в зв'язку з тим, що повітря в червні 2021 року. Це з благоустрою? Будемо, я думаю, що з благоустрою. Що ви думаєте? Все у вас написано. Влаштування благоустрою території. Да, благоустрою. 70 мільйонів благоустрою входить? Да. Окей, що треба, що зробили тут зараз, на сьогоднішній день? По будівлі. Ну, на сьогоднішній день ми повністю зробили демонтажні роботи. Так. Робили всі роботи по підсиленню цього приміщення. Так. От. Встановлювали повністю всі віконні прийоми по периметру. Частково ми зробили вже утеплення. Так. Внутрі ми зробили чашу басейна, ось тут тут трещини. Це ми там подивимося. Да, трещини. Закінчуємо по залу ігрових видів спорту паркет вкладати. Ну і займаємось опаленням, штукатурні роботи і всі інженерні мережі. А ці вікна коли встановлені? А це єдине вікно ставили, щоб це був прийом. Для бази? Технологічне, щоб був прийом. Вікно є. Типа загружати обладнання? Ну і обладнання загружати, мусор викидати, якщо треба. Тобто це воно поставити. А коли ви завершите це утеплення? Коли ви вже закінчите це? Ну, ми ж заморозили ситуацію. Ми позакривали щілі, попідмурували, дуже були кнопки, ми попідмурували. Ну а зараз вже, я думаю, що будемо продовжувати. То ви будете продовжити що безпосередньо?